Київ – душа і серце України. Старовинний і сучасний, з неймовірною атмосферою, мальовничими парками і фонтанами. Та головна наша цінність – кияни, які люблять місто, в якому живуть, бо саме вони створюють Київ. І саме для киян я, як мер столиці та партія «Удар», розвиваємо місто. Ми все робимо для киян і з киянами. –